Розповів про катування та нагадав про бранців Кремля. Український політв'язень, фрілансер Радіо Свобода Владислав Єсипенко звернувся до президента Сполучених Штатів Джо Байдена, уряду та Конгресу США. Листа до Вашингтона привезла дружина бранця Катерина. У листі Владислав Єсипенко детально описує тортури, яким він піддавався з боку ФСБівців, щоби примусити його підписати свідчення проти себе і відмовитися від незалежного адвоката. Єсипенко розповідає також про інших політв'язнів та закликає США тиснути на Росію для звільнення усіх українських бранців. Смерть зазирала мені в очі. Під дією електричного струму мозок плавився, а серце вистрибувало з грудей. Я вирішив, що це були мої останні хвилини і думав про свою сім'ю та маленьку доньку, вважаючи, що вже ніколи їх не побачу. Я ледве пережив тортури і вже свій 7-й місяць знаходжуся в СІЗО Сімферополя. Багатьох із нас катували, погрожували фізичним знищенням, шантажували рідними і близькими, аби ми тільки зізналися в тому, що ми ніколи не робили, і зрадили нашу країну. Ми опираємося як можемо, спростовуємо сказане нами під тортурами, доносимо свою правду на судах і пишемо листи на волю, щоб ви знали, ми не здамося. Владислава Єсипенка затримали 10 березня після акції до дня народження Тараса Шевченка, що відбулася біля пам'ятника поетові у Сімферополі. Позаштатному журналістові Радіо Свобода окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами. Штрафи для 3 кримських татар залишили чинними. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив усі клопотання захисту Нідіма Амзаєва та Айдера Бібулаєва. Раніше окупаційний Київський райсуд Сімферополя оштрафував їх на 5 та 15 тисяч рублів за нібито порушення карантину. Апеляційне засідання щодо покарання Ескендера Емірамзаєва мало відбутися, але чоловіка про нього не сповістили. Секретарь суда показал бумажку, на которой было указано, что Эмир Амзаев был извещен с помощью телефонограммы. Но Эмир Амзаев это отрицает, так и говорит о том, что ему никто не звонил. Соответственно, нам и не дали прослушать аудиозапись этого звонка, если она была. И думаем, что судебное заседание, скорее всего, прошло без него, и будем ждать по нему решение суда, соответственно, которое должно пройти по почте, если оно пройдет. Скорее всего, пройдет. Дальше мы будем готовить жалобы и подавать в ЕСПЧ на решение первой инстанции и на решение Верховного суда в отношении моих доверителей. Такое ощущение, как будто как-то шаблонно выбирают людей, как было написано в деле об административном правонарушении, люди азиатской внешности, понимаете? Вот это уже на межнациональную рознь какую-то, разжигание межнациональной розни со стороны правоохранительных органов и других вообще органов, попахивает уже этим на самом деле. И что самое обидное, правовое поле сегодня не работает. Никто никого не слушает. Все идет шаблонно. Виноват, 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 виноват. 4 вересня біля будівлі окупаційного управління ФСБ силовики затримали 58 людей. Усіх відвезли до окупаційних відділків поліції. 2 кримських татар звинуватили у непокорі окупаційним поліціянтам, а решту у порушенні карантинних обмежень. На усіх склали адмінпротоколи, а 50 людей вже отримали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. Росія широко застосовує каральну психіатрію до кримчан, які виступають проти окупації півострова. Про це заявив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні Євген Цимбалюк під час засідання Постійної ради ОБСЄ. Він нагадав, що першим випадком ще у серпні 2018 року була справа Ільмі Умєрова, який згодом описав своє примусове перебування у лікарні як постійні безперервні тортури. Український посол поінформував іноземних дипломатів, що за даними Кримської правозахисної групи, відомо принаймні про 49 політичних випадків, коли кримських активістів відправляли на примусове обстеження до психіатричної лікарні. Наріман Джелял змушений пройти так звану психолого-психіатричну експертизу. І це черговий приклад широкого застосування Росією каральної психіатрії щодо кримчан, які виступають проти окупації.
Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, незаконно затриманого окупантами у Криму, 7 жовтня перевели з СІЗО до відділення психіатричної лікарні. Окупанти призначили йому психолого-психіатричну експертизу. Вона триватиме від 21 до 28 днів. Його адвокат Микола Полозов повідомляв, що Джелял був проти через відсутність підстав для призначення такої експертизи. Облав та арештів в окупованому Криму побільшало. Про це заявив голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. У центрі підрахували, що за 9 місяців поточного року російські силовики провели 46 обшуків за політичними справами. 26 із них відбулись в оселях кримських татар. Також окупанти провели 238 затримань, стільки ж допитів і 147 арештів. Із них 106 арештованих є кримськими татарами. Во время обысков также наблюдается, опять же, и повреждение имущества, и проведение обыска в отсутствии хозяина. То есть, на самом деле, когда нет хозяев в доме, но оккупационные силовики заходят в дом и начинают проводить обыски. Это нарушение не только международного права, но в том числе и российского законодательства, подбрасывают запрещенную литературу. Во время обыска впервые в Крыму был убит человек. Это гражданин Узбекистана Аюб Рахимов. Но дело в том, что мы должны об этом системно говорить и напоминать, потому что подобные действия оккупанты часто применяют на своей территории, у себя в Российской Федерации, на территории Кавказа. У час поширення коронавірусної інфекції політв'язням не надають належну медичну допомогу. Скарги політв'язнів ігноруються. Унаслідок чого у СІЗО та колоніях фіксуються великі спалахи коронавірусу. Низка політичних в'язнів уже перехворіли коронавірусом у застінках ФСБ. Окупанти поранили українського воїна. У штабі Об'єднаних сил повідомляють, що це сталося зранку. Бійцю надали першу допомогу та ушпиталили. Медики оцінюють стан поранень як середньої тяжкості. Окупанти завдали артилерійського удару по оборонцях Красногорівки, задіяли важкі міномети та 100-мм артилерію. А поблизу Катеринівки та Золотого 4 відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї. За минулу добу в лавах українських оборонців без втрат провокації ворога подавили вогнем. В районі Луганського ворог двічі відкривав вогонь зі станкових протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Біля Південного російські найманці здійснили обстріл зі стрілецької зброї. В напрямку Кримського окупанти вели вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм, а також зі станкових протитанкових гранатометів. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили його припинити обстріли, не застосовуючи забороненими мінськими домовленостями озброєння. Нові карантинні правила уже діють. Усі, хто прямує автобусом, потягом чи літаком до іншої області, повинні надати сертифікат вакцинації або негативний ПЛР-тест на коронавірус. Такі правила ухвалив Кабінет міністрів України на тлі стрімкого поширення ковіду. Ми зараз облаштовуємо по всіх головних хабах транспортних в країні пункти вакцинації. Яка мета? Щоб у пасажира був вибір. Або він вакцинується, і це безкоштовно, або він за свої кошти робить ПЦР-тест, має негативний результат, і це йому дає дозвіл сідати на маршрутку або на будь-який інший транспорт міжобласного сполучення. На центральному автовокзалі Києва о 10 ранку до півсотні людей, хоча за добу тут бувають 5 тисяч. Представники автовокзалу кажуть, багато хто подався до нелегальних перевізників, які не вимагають довідок. Перевіряємо сертифікати, і поліція, якщо немає сертифікатів у пасажирів, має право скласти протокол, постанову на перевізника. Перевіряємо, то поки ще не було такого, не виявлено, що пасажири були без сертифікатів. На автовокзалі організовано пункт тестування для тих, хто ще не встиг щепитися, а згодом облаштують і пункти вакцинації. Більше підтримую, чим не підтримую. Треба стримувати пандемію. Я вакцинований 2 дозами, взяв сертифікат з собою. Я показав сертифікат при вході, перевіряли. Поддерживаю, все поддерживаю. Вакцины надо проверять, надо, чтобы люди вакцинировались. Все. Спрашивали про вакцину в кассе. Все, больше никто не проверял. На центральному залізничному вокзалі Києва пасажирів також поменшало. Щоб не розгубити пасажирів, в Укрзалізниці також розгорнули експрес-лабораторію та пункти вакцинації.
Ми розгорнули 5, а зараз додали ще 2 центри вакцинації прямо тут на вокзалах. От біля одного з них ми безпосередньо знаходимося. Тобто ті люди, які приїздять заздалегідь, вони можуть отримати вакцину безпосередньо на вокзалі. Плюс за домовленістю із Міністерством охорони здоров'я видається відразу довідка тут на місці, з якої можна сісти в потяг. Люди, які не вакциновані і не вакцинуються, для них також передбачено можливість потрапляння в потяги, тому що наша задача, щоб всі їхали, щоб пасажирський рух не спинявся. Ми розгорнули 10 центрів тестування та експрес-тестування на антиген також безпосередньо на вокзалах. За півдня на вокзалі зробили більше як 5000 тестів та вакцинували 100 людей. Довідки у пасажирів перевіряють одразу при вході. Були, звісно, 2 пасажири без сертифікатів, без ПЛР-тесту, але без конфлікту відійшли і все, і пішли поміняти квитки чи здавати тести. На вокзалі, так розумію, роблять ПЛР-тест. Так що направив, думаю, що зроблять і на наступному поїзді доберуться. У Міністерстві інфраструктури переконані, що з часом до нових правил усі звикнуть та зрозуміють, що так подорожувати безпечніше. Якщо ти хочеш поїхати на відпочинок, ти маєш пред'явити вакцину або тест, і це нормально, до цього всі нормально ставляться. Якщо ти їдеш в конкретну сусідню область, відповідальності вже ніякої немає. Це неправильно. Ще раз підкреслюю, в нас є вакцини, в нас є можливість вакцинувати громадян і немає ніякого бажання кошмарити бізнес. На материковій частині України зафіксовано новий пік захворюваності та смертності за час пандемії. Зафіксовано майже 24 тисячі нових випадків, а ще 614 людей померли внаслідок хвороби. Четверта хвиля коронавірусу набирає обертів в окупованому Криму. За минулу добу там зафіксували рекордні 936 нових випадків ковіду. 27 людей не змогли подолати хворобу та пішли з життя. Лише в окупованій Алушті за тиждень захворюваність на коронавірус зросла майже на 60%. Найбільше інфікованих віком від 30 до 49 років. З 20 жовтня окупанти посилили заходи боротьби з коронавірусом. Так, з 30 жовтня до 7 листопада зробили вихідними. З понеділка там впроваджують систему QR-кодів для вакцинованих. Це стосується відвідування закладів громадського харчування, розважальних закладів, салонів краси, басейнів, спортзалів та кінотеатрів. Заповнюваність залів не повинна перевищувати 50%. Нещепленим людям старшим 65 років заборонять виходити з дому. А в окупованому Севастополі запроваджують локдаун. Він триватиме тиждень, усі вихідні з 30 жовтня до 7 листопада. Припинять роботу заклади культури, кінотеатри, салони краси, перукарні, спортзали та інші місця відвідування. Заклади харчування зможуть продавати продукцію лише на виніс. Працюватимуть у звичному режимі лише продовольчі крамниці та аптеки. Власник цього латвійського ресторану дивується. Він не може зрозуміти, навіщо уряд оголосив локдаун на 4 тижні на тлі активної вакцинації у ЄС. Я не злюсь і не хочу з кимось боротися. Я просто хочу запитати, чому? Я не розумію, чому ми не можемо бути як інші європейські або скандинавські країни. У нас начебто ситуація поки не гірша. Латвія стала першою країною ЄС, яка оголосила про повторний загальнонаціональний карантин. До 15 листопада місцевим жителям заборонено виходити з дому з 8 вечора до 5 ранку. Виняток зробили лише для тих, хто йде на роботу або з роботи. Заборонені також приватні та публічні заходи. Разом можна збиратися лише тим, хто живе в одному будинку або квартирі. Крім того, дозволені поховання та хрестини. Почуття змішані. Ті, хто вакцинувався, незадоволені тими, хто не вакцинувався. Вони думають, що обмеження вводять саме через них. Але в цілому ті, хто зараз закриті, зазнають збитків. І ніхто не вірить, що уряд їх відшкодує. Прем'єр-міністр Латвії пояснив, що коронавірусних пацієнтів в Україні небезпечно багато. Якщо в лікарнях буде 4 тисячі пацієнтів з ковід одночасно, то наша система охорони здоров'я впаде. Вона не зможе забезпечити допомогу вакцинованим людям з різними захворюваннями. Щонайменше однією дозою щеплено майже 55% латвійців. У цілому жителі Східної Європи з більшим побоюванням ставляться до вакцинації. Найнижчі показники у Болгарії, Румунії, Хорватії, Польщі, Латвії та Естонії.
Ураганом знесло зуба Кремлівського муру. Спершу потужний вітер повалив будівельні ліси, які при падінні зачепили стіну. Уламками нікого не зачепило, але перехожі зафільмували момент падіння. Ураган накинувся на всю столицю держави-окупанта. Потрощив автівки, зривав покрівлю, валив дерева та трохи поправив силует Кремлівського муру. Только посмотри, вот это ветер. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.